взято. 36 кілограмів на стану. Спроба не дала. 39 кілограмів на штангу. Вагу взято. А це перша спроба. Готується приймак. Вагу взято. Номер 17, приймак Микола. Перша спроба. Готується Вовчук. Вагу взято. Номер 19, Вовчук Максим, друга спроба. До наступної ваги готується Кобрин. Вагу взято, 41 кілограм на штангу, асистенти. Готується Кобрин. На жаль, спроба не вдала. Готується Вовчук. На жаль, спроба не вдала. Вага стане 45 кілограм, третій підхід, Вовчук Максим. Готується Романіва. Вага.
Павлов закінчив результатом 45 кг. Погаштане 45 кг третій похід Романії Орел. Готується приймак такого. Заховано, закінчив результатом 45 кг. Погаштане 45 кг, третій підхід приймак Микола. Готується Гринчишин. На жаль, спроба не вдала, закінчить результатом 40 кг. Асистенти встановити вогу штани 48 кг. На жаль, спроба не вдала. Погаштане 48 кг. На цю вагу залишився один учасник. Гринчишин Юрій. Йому надається 2 хвилини на виконання спроби. Начальник справа не дала, закінчив результат, вона готується. Право зараховано. Погаштане 50 кг, перший підхід Мудрий Ярослав. Паламар Михайло готується. Погаштане 50 кг, перший підхід Паламар Михайло. Готується Ценник Олексій. Поки сонце сяє, поки вода тече. Увагу зараховано. Ценюк Олексій, перший підхід. Готується Гондзьок. Yeah.
Antona. Asystent ustanowił do ustanie. Gotuje się na linii do Благодарю за колоно.
Асистенти сон видимо в останній часі бітків Марусов Павло. Готується ключ від ведра. Гудзо Юрій. До наступного гори готується Лаврію. Thank you.
враховано. Зараховано. Результатом 80 кг.
На жаль, спроба не вдала. Вага стане 85 кг, третій підхід Форті Віталій. Маркевич Павло. Слава зараховано. Закінчить результат. На жаль, спроба не вдала. Закінчу з результатом 80 кг. Асистенти встановити вагу штангу. Спочатку процедура нагородження перших двох потоків чемпіонату клубу «Зірве» першого раунду міста Жидачева. Нагороджуємо жінок. В ваговій категорії до 36 кг
Перше місце з сумою двоборства 87 кілограмів посідає Дідик Галина. Нагородує тренер з ДЮСШ «Богатир» Степан Єсін, майстер спорту. У ваговій категорії до 44 кілограми сумою двоборства 54 кілограми нагороджується Карп'як Марія. Перше місце. Скажіть йому, нехай трохи або в сторону, або чужді. Нагороджує головний суддя наших змагань Володимир Гентош. Ваговій категорії до 53 кілограми на третю сходинку з сумою двоборства 53 кілограми запрошується Голомша Соломія. На другу сходинку з сумою двоборства 75 кілограмів запрошується Короткевич Марія. І чемпіоном цій ваговій категорії з сумою двоборства 105 кілограмів стає Коханевич Кристина. Дякую. У ваговій категорії до 58 кілограмів серед дівчат на другу сходинку з сумою двоборства 53 кілограми запрошується Баранкевич Віра. Нагороджує майстер спорту Юрій Лишега, тренер ДЮСШ «Енергія». Чемпіоном в цій ваговій категорії з сумою двоборства 75 кілограмів стає Гудза Ірина. У ваговій категорії до 63 кілограми на першу сходинку з сумою двоборства 82 кілограми запрошується Юркевич Діана. У ваговій категорії до 69 кілограмів з сумою двоборства 160 кілограмів запрошується майстер спорту Мокруха Людмила. В ваговій категорії до 75 кілограмів сумою двоборства 173 кілограми на перше місце запрошується майстер спорту Нагорнюк Діана. Дякуємо. А тепер за сумою чок Сінклера, трійка найкращих серед усіх дівчат за віковою групою дівчата до 15 років. На третю сходинку з сумою очок 117 запрошується Юркевич Діана. Нагороджується медаллю від спортивного клубу «Зірве». На другу сходинку сумою очок 130 серед дівчат до 15 років запрошується Короткевич Марія. І чемпіоном в цій віковій групі серед дівчат сумою очок аж 220 стає Дідик Галина. У віковій групі до 20 років юніорки на третю сходинку з сумою очок 108 запрошується Карп'як Марія. На другу сходинку з сумою очок 109 запрошується Гунза Ірина. Спортсменка на одне очко випередила
свою суперницю і чемпіоном у віковій групі юніорки до 20 років, сумою очок 222, стає Нагорнюк Діана. Серед жінок старше 20 років на другу сходинку сумою очок 174 запрошується Коханевич Христина. Чемпіонкою у цій віковій групі сумою очок 221 стає майстер спорту Мокруха Людмила. Дякуємо, дівчата, бажаємо вам подальших успіхів. Нагороджуємо номінацію «Діти до 12 років». У ваговій категорії до 26 кілограмів на третю сходинку сумою очок 30, сумою кілограмів 33 запрошується Мрак Назар. Третя сходинка підісталу пошани. На другу сходинку з такою самою сумою, однак спортсмен легший за власною вагою запрошується Гентос Артур. І чемпіоном сумою двоборства 38 кілограмів стає Лишена Сергій. І від свого дядька він отримує почесні нагороди. У ваговій категорії до 30 кілограмів на третю сходинку сумою очок 33 сумою двоборства запрошується Бачало Роман. На другу сходинку сумою очок 45 сумою двоборства запрошується Втома Євген. І чемпіоном суми двоборства 55 кілограмів стає Казунін Іван. Дякуємо. У ваговій категорії до 34 кілограми на другу сходинку сумою двоборства 42 кілограми запрошується Денис Дмитро. І чемпіоном сумою двоборства 78 кілограмів стає Баранкевич Віталій. У ваговій категорії до 38 кілограмів на третю сходинку сумою двоборства 51 кілограм запрошується Мороз Остап. На другу сходинку сумою двоборства 53 кілограми запрошується Плахотнюк Родіон. І чемпіоном сумою двоборства 71 кілограм стає Котельчук Володимир. Дякуємо. У ваговій категорії до 41 кілограм на третю сходинку сумою двоборства 38 кілограмів запрошується Коваленко Микола. На другу сходинку сумою двоборства 40 кілограмів запрошується Бойко Олег.
І чемпіоном суми двоборства 48 кілограмів стає Петенько Данило. У ваговій категорії до 45 кілограмів на другу сходинку сумою двоборства 53 кілограми запрошується Турчинський Роман. Чемпіоном в цій ваговій категорії сумою двоборства 59 кілограмів стає Токарчик Дмитро. Дякуємо спортсменам. І в ваговій категорії до 50 кілограмів поза конкуренцією сумою двоборства 98 кілограмів на першу сходинку запрошується Тимофтевич Ростислав. А тепер цікаве. За очками Сімплера трійка найкращих серед вікової групи діти до 12 років. На третю сходинку сумою очок 166 запрошується Гентош Артур. Ось таку маленьку медальку буде він мати. На другу сходинку з сумою очок 174 запрошується Тимофтевич Ростислав. І чемпіоном в цій віковій групі з сумою очок 196 стає Баранкевич Віталій. На фото ще, будь ласка. Дякуємо спортсменам. Нагороджуємо вікову групу молодші кадети до 15 років. У ваговій категорії до 41 кілограм на третю сходинку запрошується Пелик Олександр. 48 кілограмів і остання двоборства. На другу сходинку запрошується Кобрин Ігор. Сума двоборства 71 кілограм. І чемпіоном в цій ваговій категорії сумою двоборства 80 кілограмів стає Романі Ворес. Дякуємо. У ваговій категорії до 45 кілограмів на третю сходинку запрошується Гринчишин Юрій. Сума двоборства 80 кілограмів. На другу сходинку сума двоборства 88 кілограмів запрошується Мудрий Ярослав. І чемпіоном суми двоборства 105 кілограмів стає Галій Володимир. Категорії до 56 кілограмів на третю сходинку запрошується Паламар Михайло. Сума двоборства 105 кілограмів. На другу сходинку сума двоборства 115 кілограмів запрошується Лаврів Святослав. І
чемпіоном сумою двоборства 143 кілограми стає Айвазов Арсен, призер чемпіонату України серед молодших кадетів 2014 року. Дякуємо. У вагові категорії до 62 кілограми на третю сходинку запрошується Бачало Ростислав. Сума двоборства 134 кілограми. На другу сходинку запрошується Гоза Богдан. Сума 147 кілограмів. І чемпіоном сумою 150 кілограмів стає Маркевич Павло. Дякуємо спортсменам. У вагові категорії до 69 кілограмів на третю сходинку запрошується Приймак Микола. 80 кілограмів сума двоборства. На другу сходинку сума двоборства 100 кілограмів запрошується Ценюк Олексій. І чемпіоном сумою двоборства 159 кілограмів стає Форті Віталій. У ваговій категорії до 77 кілограмів на третю сходинку з сумою двоборства 83 кілограми запрошується Вовщук Максим. На другу сходинку з сумою двоборства 120 кілограмів запрошується Марусов Павло. І чемпіоном сумою двоборства 191 кілограм стає кандидат майстри спорту Кузьмович Максим. Срібний призер чемпіонату України серед кадетів минулого року. І в ваговій категорії плюс 85 кілограмів поза конкуренцією сумою двоборства 127 кілограмів запрошується Ключник Дмитро. Перше місце. Першості за сумою Чоксінклера. У віковій групі молодші кадети до 15 років на третю сходинку сумою очок 225 запрошується Маркевич Павло. На другу сходинку сумою очок 228 запрошується Айвазов Арсен. І абсолютним чемпіоном в цій віковій групі сумою очок 265 стає Кузьмович Максим, кандидат на спорту. Дякуємо. Процедура нагородження завершена. Прохання нікому не розходитись. Зараз відбудеться процедура представлення спортсменів наступного потоку. Це кадети до 17 років та юніори до 20 років. Після цього спільна фотографія. Представляємо кадетів до 17 років. Вагова категорія до 62 кілограми. Махмудов Олег. Ковальчук Андрій та Іваськів Віталій.
визначать чемпіонські та призер... місця призерів. В ваговій категорії до 69 кілограмів будуть змагатись Тишбір Євстахій та Хомик Віталій. В ваговій категорії до 77 кілограмів один учасник Віхоть Богдан. У ваговій категорії до 85 кілограмів будуть змагатися Пепусь Ростислав та Марчук Сергій. У ваговій категорії до 94 кілограми змагаються також два учасники. Це Пісто Юрій та Марусов Тарас. Юніори до 20 років. Вагова категорія до 62 кілограми. Будуть змагатись Махмудов Мурат та Кулик Руслан. У ваговій категорії до 69 кілограмів будуть змагатися Коцовський Руслан, Гузенко Віталій та Шеховцов Сергій. У ваговій категорії до 77 кілограмів змагаються Калапач Василь, майстер спорту, та йому створить конкуренцію майстер спорту Николи Ноле. У ваговій категорії до 85 кілограмів будуть змагатися кандидат майстри спорту Бобик Богдан, Яворський Володимир. Ого, зараховано. Асистент встановитого стане 62 кілограми. На жаль, спроба не вдала. Вага стане 62 кілограми, до цього є один учасник Іваський Віталій. Йому надається 2 хвилини на виконання справи. Готується Марчук. Юрій.
Кого ви зараховано? Асистенти встановити вам стане 60. На жаль, спроба не дала. Закінчив з результатом 64 кг. Кого зараховано? Асистент встановити вам стане 70 кг. Вага стане 70 кг. Колик Руслан. Перший підхід. Готується Шепурцов Сергій. Trying not to love you when the time
Коли зраховано. Вона стане на 75 кг, другий підхід, тренерів Остахів. Готується кулик. На жаль, спроба не вдала. Вона стане 75 кг, третій підхід Чеховцов Сергій. До наступної ваги готується теж до рівтаки. Закінчує результати 75 кг. Асистент установитого стане 76 кг. Закінчить з результатом 76 кг. Асистент установитого стане 78. На жаль, спроба не вдалася. Закінчить з результатом 75 кг. Асистент установитого